Чемодан-рюкзак. Чемодан-рюкзак, друзі. Ми нарешті знайшли людину, яку ми дуже довго чекали і шукали для Діми Каляденка. Ми мали здати відповідь чоловіку чемодану, і це мав бути ремейк на його пісню. Ми викликаємо тебе на двобій, Діма Каляденка. У нас є секретна зброя. Чемодан-рюкзак. Расскажи про модификацию своего чемоданчика. Это чемодан-рюкзак, я так понимаю. Это, да, это чемодан-рюкзак. Это моя придуманная версия, потому что я посмотрел предыдущие видеоролики, и ни у кого не было чемодана-рюкзака. И вот я единственный, кто, ну, один из первых решил вот так вот сделать. Чемодан-рюкзак. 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 Отже, шукайте в усіх рекординговых магазинах та скачуйте в інтернеті новий танцювальний трек Діма Каляденка проти чемодан-рюкзак. Чемодан, чемодан, чемодан-рюкзак. Чемодан, чемодан, чемодан-рюкзак. Пока в Киеве полный штиль с развлекательными событиями, Юг Димочка Украины кипит от нашествия звезд украинской и российской эстрады. Рубрика «Афиша» прямо сейчас по конвейере. Ну, по-перше, все ще триває Казантип, тому при першій ліпшій нагоді тікайте туди, поки він ще не закінчився. А от Феодосій найближчими днями вкриє купа битого скла, тому що туди завітає людина, чий голос трощить пляшки, склянки, вікна і барабанні перетинки. Я про Вітаса, Поліна, якщо ти не зрозуміла. Тому, завітавши на його концерт, запасіться берушами і проконтролюйте, щоб у вас не було крихких предметів. Скло не несіть. Кстати, 9 августа можно побывать в Одессе. Там будут развлекать гостей города Вера Брежнева и Сергей Бабкин. А уже 11-го эстафету примет Ани Лорак. Ничего себе. Августа в Ялте ожидается землетрясение. Причина – продолжительные ахи и вздохи отдыхающих там женщин. Концерт Валерия Леонтьева. Ну а ті, хто виживе після концерту Леонтьєва 13 серпня, може відірватися під ритми іншого секс-символа дещо молодшого – Дана Балана. А от нестаріючий секс-символ Томас Андерс, хто не знає, це половинка Модер Токін, здається, оселився в Україні. Він уже дав концерт у Криму, а от 15 серпня виступить в Одесі.